Сезон змін триває. Сьогодні героєм нашої програми стане розумний та енергійний ведучий програми «Новий день» Артур Зайонс. Його темпу життя може позаздрити будь-який енерджайзер. Адже із роботою ведучого та журналіста він поєднує навчання в університеті, поїздки на семінари та конференції, активне творче та наукове життя. Ще й на відпочинок часу вистачає. І для чого ви спитаєте такому харизматичному хлопцю зміни у зовнішності? Чому я вирішив прийняти участь в лабораторії красоти? На самом деле, сложно сказати. Наверное, это результат каких-то вот желаний внутренних, глубоко внутри что-то в себе поменять. Я на самом деле всегда хотел как-то поэкспериментировать со своей внешностью, что-то изменить, внести что-то новое, но страх и нерешительность не позволяли мне этого сделать. Нужен был толчок со стороны. И вот он появился, этот толчок со стороны. У меня появилась возможность принять участие в лаборатории красоты. И я решил, что это мой шанс, почему бы и нет. Вот поэтому я здесь. Ой, щось ти, Артуре, приховуєш. Бач, скільки причин навів. А ну, розповідай нам правду. Ну, может быть, не знаю, если это как-то возможно, без кардинальных изменений стать таким немножко более брутальным, более уверенным в себе, чтобы Ира во время работы со мной, во время эфиров, чувствовала себя как за каменной стеной рядом со мной, чтобы я был для нее настоящим мужчиной. Так ось у чому справа. Дійсно, разом з Іринкою Федоровською може бути лише сильний чоловік. Іринко, а чи вважаєш ти таким Артура? Я хочу сказати декілька слів про Артура, про мого улюбленого співведучого, мого товариша, мого колеги. Дуже харизматичний, дуже розумний. Але от щось не вистачає, чи то завершеності образу, чи то якихось змін у зовнішності. І я дуже хочу їх побачити, напевно, для того, щоб Артур став трішечки впевненішим. Я вважаю, якщо йому додадуть якоїсь родзинки у зовнішності, якихось змін не кардинальних, він буде більш впевненішим, більш гарнішим. Тому я з нетерпінням чекаю результату і переконана, що він буде 100%. День перевтілення настав, і ми зустрічаємо нашого героя у салоні краси «Комплімент». Привіт! Привіт, Артур! Як настрій? А чи бойовий він? Чи готовий ти до перевтілення? Ну, трошки є такий страх, але я готовий. А чи готовий ти віддатися в руки наших майстрів? Так, готовий. Тоді ходімо! Ходімо! Людмила Попова, майстер-стилист. Артур – модель, который работает журналистом, очень стеснительный. Мы пострижем более смелую стрижку с углублением тона и пострижем бороду, которая создает более смелый образ для него. Над іміджем Артура чеклуватимуть стилісти магазину брендового одягу та взуття «Піжон» та салону краси «Комплімент». Катерина Буштрук, стиліст.
Для Артура мы будем создавать стильный молодежный образ, так как Артур является студентом, параллельно работает журналистом. В связи с тем, что у него мало времени для его образа и для его внешности, мы ему в этом поможем. Коктейльный стиль мы подобрали для Артура, для того, чтобы он мог свободно использовать его на вечеринках, клубах, особенно в летнее время. Артуру мы подобрали стиль спорткомфорт. Этот стиль он может использовать в повседневной жизни, вечером, на прогулке с девушкой по улицам города Николаева. Обравши найкращий із образів, Артур готовий продемонструвати своє нове «Я». Артур, як тобі твій новий образ? Тут можна сказати, потрясающе просто. Ірина Вікторівна? Ну, надіюсь, що нам все вдалося. Более скромного молодого человека, более застенчивого, мы сделали более мужественным, спортивным, он даже стал выше ростом, на мой взгляд. В общем-то, нам нравится. Удалось, Людмиле удалось, Екатерине удалось, помощнице нашей удалось. Всем, наверное, спасибо. Действительно, в этой программе нам получилось. Из молодого, более такого застенчивого, скромного молодого человека сделать такого, ну, денди практически. Тож ми дякуємо нашим майстриням і дякуємо тобі, Артур, за те, що ти взяв участь у нашій програмі. І вам теж всім спасибо большое. Да, действительно, конечно. Очень здорово. Все, надіємося, що він свій образ тепер буде підтримувати. Стараюсь. Не бійтеся змін, змінюйтесь зовнішньо та внутрішньо, на радість собі і близьким. Подаруйте собі комплімент.